Плюс 50. У проєкті оборонного бюджету США запропоновано збільшити військову допомогу Україні. Антивірусний коктейль. МОЗ дозволило змішувати вакцини від Pfizer і Moderna. Олександрійський парадокс. Онкохворі на Кіровоградщині годні купувати ліки від раку, аби тільки не їхати за 100 кілометрів від дому. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії. Олексій Фадєєв. І почнімо з фронтових зведень. Зі 120-х мінометів ворог вдруге за добу обстріляв селище Піски на Донеччині. Над Луганщиною було зафіксовано проліт ворожого безпілотника. Минулої доби незаконні збройні формування, крім важких мінометів, застосували артилерію 122-го калібру. Били у тому числі по мирних об'єктах, у Тарамчуку та Щасті. Пошкоджено житлові будинки, одного цивільного поранено. Докладніше про обстріли на сході. Руслан Смещук. Це передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Днями тут був потужний ворожий обстріл. Обстріл десь почався біля 5-ї години, 6-ї. Я якраз виходив, перевіряв пост, і це почали вони, ну, з тяжкої зброї нас бомбувати. Вояки показують нам наслідки обстрілу. Другий приход упав сюди, теж осколки розлетілися, можна так сказати, зрубали. Зараз чітко видно вирву, тут працювала стволка, було чути гул. Іменно гусянки, тобто перед тим, як приїхали, відпрацювали і поїхали. Всі були плюс-мінус готові. От. І от таких от сюрпризиків дуже багато у нас зараз можна знайти. Працювали вони інтенсивно, з інтервалом 2-3 хвилини. Доки ми переміщуємося між позиціями, нас супроводжує вівчарка Ельза. Тварина героїчна. Після нашого приїзду, тобто противник вирішив нас задарити сюрпризами і накидали вони... Дуже такий славнозвісний вибуховий пристрій, як ПОМ-2Р. І оце чудо, бігаючи по посадці, можна так сказати, зняло його. Якби не вона, можливо, хтось би міг і залишитися тут. Так що ми їй безмежно вдячні, ми всі її дуже сильно любимо, да? Красунька. Але самій Ельзі тоді добряче дісталося. В неї було виявлено 8 невеликих осколків, які лікарі прийняли рішення не вилучати, тобто вони дуже дрібненькі були. Але після того вона стала нашим талісманом, і кожного разу під час обстрілу вона голосно лає, так ніби попереджує, що зараз буде небезпека і вам потрібно ховатися. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу зафіксовано щонайменше 8 ворожих обстрілів, більшість із мінометів та гармат. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Збільшити військову допомогу Україні на 50 мільйонів доларів запропонували в американському Конгресі. Додаткова сума передбачена у проєкті оборонного бюджету США на наступний рік. Якщо документ ухвалять, розмір безпекової допомоги Україні збільшиться до 300 мільйонів доларів. Нагадаю, раніше до законопроекту внесли поправку, що передбачає надання Україні новітнього озброєння, включно з системою протиповітряної оборони «Залізний купол». 100 кілометрів паркану до кінця року. Перешкоду з колючим дротом на кордоні з Білоруссю будує Литва. За словами прем'єрки країни Інгріди Шимоніте, ділянка, на якій зведуть паркан, зараз становить найбільший ризик. Загалом Вільнюс має плани побудувати загорожу завдовжки 502 кілометри через стрімке збільшення потоку нелегальних мігрантів із білоруської території. Нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти режиму Білорусі Лукашенко заявив, країна не контролюватиме потоку біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. У блоці такі дії назвали гібридною агресією. У Росії почалося голосування до Держдуми. Триватиме воно 3 дні до неділі. І цього разу, окрім жителів анексованого Криму, до так званого волевиявлення примусово залучають жителів окупованого Донбасу. Півроку тому РФ розпочала там роздачу російських паспортів. Українців збираються масово звозити для голосування на виборчі дільниці до Ростова. За даними деяких ЗМІ, охочих їхати небагато, попри те, що росіяни організували майже 1000 додаткових автобусних рейсів та понад десяток залізничних.
МЗС України закликали міжнародну спільноту не визнавати незаконні вибори на окупованих територіях України, а також розширити санкції проти Росії. Через тиск Кремля компанії Google та Apple змушені були видалити застосунок соратників російського опозиціонера Олексія Навального з розумним голосуванням зі своїх онлайн-магазинів. Інакше їм би загрожував штраф. Про це раніше попередили у Роскомнагляді. Там вважають, що застосунок використовуватимуть для продовження діяльності фонду боротьби з корупцією, створеного Навальним та забороненого в Росії нещодавно, як організація, яка нібито займається екстремізмом. Вірменія позивається проти Азербайджану до Міжнародного суду ООН. Єреван звинувачує Баку у порушеннях прав вірменських громадян та етнічних вірмен. Звинувачення стосуються також і загострення конфлікту в Нагірному Карабасі торік. Вірменія стверджує, що її громадяни зазнали системної дискримінації, масових убивств, катувань та інших знущань. Нагадаю, у вересні 2020 року в Нагірному Карабаху відновилися активні бойові дії. Унаслідок 6-тижневої війни з обох боків загинуло близько 6 тисяч людей. Конфлікт закінчився після підписання угоди. Більша частина території опинилася під повною владою Азербайджану. Такий розподіл призвів до політичної кризи у Вірменії. В Баку вже заявили, що подаватимуть зустрічний позов до Міжнародного суду ООН через расову дискримінацію, яку проводить Єреван. Оціночна місія Міжнародного валютного фонду запрацює в Україні у другій половині вересня, але у віртуальному форматі. Про це заявив директор прес-офісу МВФ Джері Райс. Загалом зосередяться на питаннях незалежності НБУ, реформах у судовій сфері та відновленні і посиленні антикорупційних структур. Директор прес-офісу наголосив, що МВФ налаштований надалі працювати з українською владою щодо виконання домовленостей. Утім, назвати дату наступного траншу для України або щодо можливого продовження програми поки що не може. Актуальні новини економіки дивіться в огляді від Кирила Воронка. Вартість газу в Європі знизилася до $735. Утім, ще напередодні ціна на хабі в Нідерландах сягнула рекордних 970 за тисячу кубометрів. Такі стрибки у вартості не позначаться на українцях, запевняють у Верховній Раді. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, завдяки річним контрактам на постачання газу ціни на блакитне паливо не зміняться до травня наступного року. Його вартість для українців буде стабільною впродовж усієї зими. Ціна на електроенергію від постачальника останньої надії з 1 жовтня зросте вдвічі. Таке рішення ухвалила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У четвертому кварталі тариф від «Укргідроенерго» становитиме понад 1200 гривень за мегаватт-годину. Натомість у третьому – близько 600 гривень. «Укргідроенерго» стає постачальником електроенергії останньої надії, зокрема, у випадках банкрутства, ліквідації попереднього постачальника, а також, якщо споживач не встиг обрати нового електропостачальника. Закон про продаж будинків разом із земельними ділянками чекає на підпис президента України Володимира Зеленського. Про це свідчать дані в картці документа на сайті парламенту. Власник житлового будинку, крім багатоквартирного, зможе отримати земельну ділянку, якщо вона не належить державі або комунальникам. Закон щодо одночасного переходу прав на земельну ділянку з переходом прав на об'єкт нерухомого майна, що на ній розташований, у Раді ухвалили 8 вересня. Київські маршрутки почали перевіряти на дотримання нових правил перевезень. Як повідомили у прес-службі столичної міськадміністрації, інспектори фіксуватимуть дотримання температурного режиму в салонах і наявність усіх необхідних документів у водіїв. Також у маршрутці повинен бути інформаційний плакат із портретом і даними водія. Окрім цього, контролюватимуть шумове і візуальне забруднення всередині автобуса. Перевірять і технічний стан маршрутки, наявність форми у водіїв та пристосованість автобуса для перевезення осіб з інвалідністю. Оглядатимуть маршрутки з постійно включеними нагрудними камерами. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. Вибух у Кривому Розі. Він пролунав на 7-му поверсі одного з будинків міста приблизно о 10-й ранку сьогодні. На момент інциденту у помешканні перебував літній чоловік із 3 онуками. Від вибуху почалася пожежа, а коли на місце прибули надзвичайники, вогонь уже почав поширюватися квартирою. Вогнеборці швидко приборкали полум'я, ніхто не постраждав. Дідуся та онуків вивели на повітря. Ще врятували 10-річного хлопця із сусідньої квартири, той теж надихався диму і самостійно вийти вже не міг. На що саме вибухнуло, тепер розбираються експерти.
День рятувальника відзначають сьогодні в Україні. На честь свята глава держави вручив відзнаки та нагороди, але не лише професійним рятувальникам. Серед нагороджених і ті, хто не залишився байдужим до чужого горя. Докладніше Тарас Пилипець. Історія про те, як 12-річна дівчинка на Закарпатті не злякалася стихії та врятувала 4 дітей, розчулила всю країну. Сталося це, що на початку літа селище Ясіння накрила масштабна негода. Тетяна із 7-річним братиком та сусідськими дітьми гралися на подвір'ї. Батьки в цей час були в сусідньому селі. Вулиці швидко перетворилися на річки і вода почала заливати будинок. Ми забігли в будинок, та я тамка виключила електрику по всьому домі і побігла до своїх братиків і сестричок на 2-й поверх чекати батьків. Ще тоді нашій знімальній групі дівчинка зізналася, що в майбутньому хоче стати рятувальницею. Минуло більше ніж 2 місяці. І ось Таня разом з мамою вже в Києві отримує відзнаку з рук президента – герой-рятувальник року, а також особливий подарунок. У мене плани не змінились, я хочу стати рятувальником. Будете на секретарку парам? Так. Герой-рятувальник року – нагорода для пересічних людей, чинок яких врятував життя іншим. 10 таких сміливців щороку відзначають у День рятувальника. Не пройшов, а точніше не проїхав повз і Сергій Тимошенко. Я їхав на роботу з колегою, на проїзну частину вибігла жінка, попросила про допомогу. Будинок палав сильно, так як через парадні двері я не зміг зайти. Я вибив вікно. Заліз до будинку. У палаючій оселі було 2 дітей – 5-річного Артема і 1-річного Женю. Сергій навпомацьки знайшов на підлозі. Виніс на вулицю і дочекався надзвичайників. Утім, рятувальники мимоволі героями себе не вважають. Та ні, ну я не за геройство туди ліз, я ліз просто врятувати дітей. Нагородження лауреатів цієї премії відбувається вже 18-й рік поспіль. Також під час урочистостей президент відзначив нагородами вже професійних рятувальників. Не дивно, що у нашому суспільству, в Україні, так багато таких людей, адже вони мають дуже гідний приклад. Наші рятівники, наші пожежники, наші сапери і всі працівники ДСНС. Не у голівудському кіно, а в нашому реальному житті. Це ж наша робота. І тим паче ми давали присягу служити народу України. Тарас Пилипець, Володимир Дєдов. Новини телеканалу «Інтер». Ідемо далі. Препарати від раку дешевші, ніж дорога до безкоштовного лікування. Парадоксальна ситуація склалася в Олександрії на Кіровоградщині. Там пацієнти місцевого онкодиспансеру самостійно купують ліки, які могли би отримати державним коштом. Зрештою, безкоштовно не можуть лікуватися, але за 100 кілометрів від рідного міста. І, до речі, кажуть, що платити за ліки їм вигідніше, ніж кудись їхати. Мої колеги розкажуть більше. В Олександрійському онкологічному диспансері Тетяна проходить черговий курс хіміотерапії. Усі ліки купує сама. Ті ліки, які мені призначені, наскільки я знаю, вони є в програмі державної підтримки онкохворих. Але в наявності їх нема. От мені призначений препарат, вартість його 1500 гривень. Їх мені 12 курсів призначено. За власні кошти беремо кредит. Діти трошки допомагають. Та попри брак безкоштовних препаратів для хіміотерапії, каже інша пацієнтка онкодиспансеру Олександрії, лікуватися тут усе одно дешевше, ніж в інших закладах. На дорогу треба потратитися, на питання треба потратитися. І якщо в відділенні не положать, а приходиться ходити туди кілька днів кряду, треба знімати жилье, це дуже накладно. Муз говорить, що гроші ходять за больним. Ну, я не знаю, кому ці гроші виділяють. Без хіміопрепаратів цьогоріч Олександрійська лікарня залишилася, бо не законтрактувала з Національною службою здоров'я відповідний пакет послуг. Диспансер не має для цього відповідного медобладнання. Національна служба здоров'я чітко прописала те, що потрібно. Власником є онкодиспансеру нашого, є Кіровоградська обласна рада. Ну, я не боюсь повторювати, хоча ну, дуже чиновники не люблять, коли це кажуть, але за 5 років до 2020 року, з 2015-2020, диспансер отримав підтримки від обласної влади, тобто від власника, 30 000 гривень.
Вартість необхідного обладнання для контрактування пакету послуг, зокрема кисневого концентратора та апарату ШВЛ – 3 мільйони гривень. Для обласного бюджету кошти посильні. Однак у Кіровоградській обласній раді своє бачення підтримки цього медзакладу. В минулому році, прошу побачення, виділили кошти там на пандус, знову ж таки, враховуючи там всі норми, пов'язані з доступністю. І в цьому році ще виділені кошти на протипожежні заходи. Тобто це те, що на сьогоднішній рік є. Виділяти більше грошей для Олександрійського диспансеру обласна рада принаймні цього року не планує. Хоча щорічно медзаклад обслуговує понад 10 тисяч пацієнтів. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Міністерство охорони здоров'я України дозволило комбінувати вакцини Moderna та Pfizer. У випадку, коли перше щеплення проведено вакциною Moderna, друге можна робити Pfizer. І навпаки, йдеться у повідомленні МОЗ. Комбінування є безпечним та ефективним. Інтервал між першою та другою дозами становить 28 днів. Ну що ж, до статистики ковіду в Україні, то вона стрімко погіршується. Вперше за 4 місяці добова кількість інфікувань перевищила 6 тисяч. І ще в понеділок показник був у межах тисячі. Минулої доби 99 пацієнтів померли. Кількість шпиталізацій стабільно зростає, ковідні відділення заповнюються. Ну, натомість за добу майже 2 тисячі хворих одужали. Найбільше інфікувань на Харківщині, Львівщині та Одещині. У Єгипті не хочуть визнавати українські сертифікати про вакцинацію проти COVID-19. Тамтешня влада вимагає, аби паперовий сертифікат містив QR-код. Натомість Україна видає документ про імунізацію без нього, а QR-код є в електронному сертифікаті про вакцинацію в додатку «Дія». На тепер Україна та Єгипет не домовилися про взаємне визнання довідок. Назальну вакцину проти COVID-19 розробили у США в університеті Г'юстона. Учені заявили, вакцинація слизових оболонок може стимулювати імунітет. Нова розробка значно легша для транспортування, не потребує заморожування чи особливих умов зберігання. Франція, США та Австралія посварилися через підводні човни. Австралійський уряд відмовився від укладеного ще 5 років тому контракту із Францією на будівництво 12 субмарин. Натомість вирішив замовити їх тепер у США та у Великої Британії. Чому Канберра пішла на такий крок і що сталося після цього, розкаже Олена Абрамович. Бенкету не буде. Французьке посольство у США скасувало святковий прийом у Вашингтоні, який мав відбутися цієї п'ятниці. І це тільки перший дзвіночок. В Парижі не на жарт обурились через підписання угоди між Австралією та США і Великою Британією про будівництво субмарин. І навіть не стільки на Камберу, яка відмовилась від послуг Франції, скільки на Вашингтон, що запропонував альтернативу. Це одностороннє, брутальне, непередбачуване рішення дуже нагадує мені те, що робив раніше місьє Трамп. На правильній французькій мові це справді удар ножем у спину. Ударом для Парижа стала підписана у середу угода про те, що США та Велика Британія збудують для Австралії підводні човни. Справа в тому, що таке ж замовлення 5 років тому австралійський уряд зробив у французькій компанії, а тепер вирішив розірвати контракт. У Вашингтоні запевнили, консультувались перед цим з Парижем. Останні 24-48 годин, в тому числі до оголошення угоди, ми тримали контакт з французькими колегами щодо неї. Як сказав президент Байден, і я хочу ще раз це підкреслити, ми дуже тісно співпрацюємо з Францією щодо багатьох спільних пріоритетів в Індо-Тихоокеанському регіоні і поза його межами. Не в захваті від такого американсько-британсько-австралійського партнерства і в Брюсселі. В першу чергу через те, що ЄС залишився осторонь, адже мова не лише про субмарини, а й новітні технології, їхньої роботи та контроль регіону в цілому. Думаю, що угода такого характеру не готується за кілька днів. Попри це, ні, з нами не консультувалися, хоча ми були зацікавленою стороною. І це знову змушує нас подумати над необхідністю зробити питання європейської стратегічної автономії пріоритетним. В Австралії до виходу з угоди із французами готувалися понад рік. Спочатку сумніви з'явились через хакерську атаку на компанію-виробника. Безпека субмарин стала під загрозою. Не влаштовували австралійців і терміни завершення угоди, які весь час переносили. Та й ціна з моменту підписання зросла майже удвічі – з 30 мільярдів євро до 56 за 12 підводних човнів. Найвагомішим аргументом стали робочі місця. Спочатку французи обіцяли, що 90% виробництва буде
буде зосереджено в Австралії. Потім знизили до 60, а тоді заявили, що й це неможливо через брак потужностей на материку. Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найстаріші дерева світу опинилися під загрозою. Парку секвой у Каліфорнії загрожують лісові пожежі, які вирують на території штату. Аби вберегти унікальні рослини, рятувальні загони обгорнули стовбури дерев спеціальними протипожежними ковдрами. Утім, біологи твердять, що вогонь насправді не такий вже й страшний для дерев, яким вдалося виживати приблизно 2,5 тисячі років. Найцінніша та найбільша секвоя світу носить назву «Генерал Шерман». Дерево заввишки 84 метри, йому приблизно від 2300 до 2700 років. Пожежу, яка загрожує заповіднику з секвоями, спровокувала блискавка. Зараз полум'я приборкують 350 рятувальників. У Японії знову прокинувся вулкан Отаке на острові Суваносе у префектурі Кагусіма, це на півдні країни. Гора почала викидати стовпи диму та попелу на кілометр від кратера. Постраждалих та руйнувань немає, однак із міркувань безпеки обмежили доступ до районів, прилеглих до вулкана. За прогнозами метеорологів, найближчим часом гора може почати викидати велике каміння у радіусі 2 кілометрів. На острові мешкають менше 100 жителів. Останнього разу вулкан давав про себе знати 4 місяці тому. Зміни клімату відбуваються швидше та масштабніше, ніж припускали раніше. Про це заявив генсек ООН Антоніо Гутеріш. Згідно з оприлюдненим звітом організації, за останнє століття рівень океану підвищився на 20 сантиметрів, а на планеті стало на понад градус тепліше. На думку авторів звіту, саме це спричиняє численні стихійні лиха, лісові пожежі, повені та хвилі спеки. Аби уповільнити потепління, провідні держави світу мають уже до кінця цього десятиліття скоротити викиди в атмосферу на половину. Про потепління говоритимуть сьогодні на віртуальному кліматичному саміті, який почнеться за кілька годин під головуванням президента США. Озонова діра над Антарктикою цього року більша за Антарктиду. Про це повідомило у Міжнародній службі моніторингу атмосфери. За даними спостережень, озонова діра досягла минулорічних розмірів і поки що продовжує збільшуватися. Вона має всі шанси стати рекордною за останні 42 роки спостережень. Діра в озоновому шарі над Південним полюсом утворюється щороку, досягаючи максимуму з середини вересня до середини жовтня і, як правило, зникає до грудня. Після заборони викидів галоген вуглецю озоновий шар відновлюється, однак повільно. На повне відновлення знадобиться ще як мінімум 40 років. Компанія Rolls-Royce вперше тестувала електричний літак. Випробування відбулися у Британії. Прототип під назвою «Дух інновацій» пробув у повітрі близько 15 хвилин. Під час наступних польотів інженери компанії збиратимуть відомості про роботу акумуляторів та системи двигунів. Rolls-Royce працює над створенням повністю електричного пасажирського літака для внутрішніх рейсів разом із найбільшою регіональною скандинавською авіакомпанією «Widerøe». За словами розробників, електричне повітряне судно зможе розвивати швидкість до 480 км за годину. Ну, а перші регулярні рейси планують уже за 5 років. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й годині. Не пропустіть, я ж прощаюся з вами. На все добре.